Стосовно винищувачів, дивіться, хочу, щоб ви тут ще пояснили в цьому контексті, тому що на брифінгу після останнього засідання союзників України у форматі Рамштайн Марк Міллі говорив про те, що зараз не стоїть, зараз проводяться наземні операції, відтак питання авіації F-16 гостро не стоїть, та навіть якщо і союзники будуть постачати Україні F-16, то досягти паритету в небі, враховуючи те, скільки у Росії винищувачів сучасного покоління, буде дуже і дуже складно. Я не поділяю цієї точки зору. Чому Марк Міллі так говорить? А він мусить говорити, а що йому залишається, коли йому задають нескінченні запитання у цій частині? В них рішення немає, його немає. Вони дискутують і думають, передавати, не передавати. І на мій погляд, це суто психологічний момент. Як тільки це рішення з'явиться, все кардинально поміняється. Це саме була така ситуація навколо патріотів. Допоки це рішення не прийняли, то була нескінченна дискусія. Треба, не треба. Українці засвоять, не засвоять мегаскладна зброя. Те саме стосувалося і танків. Тоже. Треба, не треба. Ремонт, як складеться. Це все дипломатія. Вони не можуть мовчати. Вони мають говорити. Чи авіація переламає хід війни? 100% так. Авіація – це кавалерія сучасності. Це ще розумів Черчилль. Це його слова. І з того часу нічого не змінилося. Питання лише кількості цієї авіації, яка у нас з'явиться. Звичайно, що 12 машин, одна ескадрилья хід війни не переламає. Для того, щоб переламати хід війни, треба мінімум авіаційний полк. Це 48 машин. І найголовніше – номенклатура озброєння до нього. Кров носа потрібні далекобійні ракети, такі як AGM. Ой, дай Боже пам'яті, 156 JASSM, яка може завдавати ударів до 900 кілометрів, має бойову частину у межах до півтони. І якби у нас таких з'явилося ракет не кілька десятків, а кілька сотень, а бажано добра тисяча, то питання завершення цієї війни у бойовому контексті – питання кількох тижнів. Отут лежить його головоломка. І, звичайно, важкі бомби, які можуть і планерні застосовуватися у цих комплексах. Починаючи від AGM-154, планерна бомба, яка може завдавати ударів у планерному режимі до 28 кілометрів, до цілої номенклатури GBU-10, GBU-12, GBU-24, GBU-38-39. Це далеко не повний показник із касетними боєприпасами, у тому числі, скажімо, такі як «Гідра» середнього радіоураження, чи «Маверік» – теж дуже хороша ракета, чи AGM-114 «Hellfire» – теж над'якісна, до 12 кілометрів. Діє 105 показників, 105 показників може нести F-16. Навіть люди, котрі стоять для того літака і цим займаються, не спроможні це все в голові утримати, скільки там того, що може бути. Але, на жаль, немає кінцевого рішення, коли і за яких обставин. Чи буде? Не маю ні найменшого сумніву. Упевнений на 100%. Буде. Питання кількості. На мій погляд, найоб'єктивніший варіант. На початку буде дві ескадрилі. Це 12-24 машини. Якщо зразу дадуть 36, то це буде супер успіх. Але вони не будуть працювати у режимі бомбардувальників. Вони будуть працювати у режимі перехоплювачів і винищувачів. Тобто полювання за крилатими ракетами. Мають достатній спектр озброєння AIM-7 Sparrow до 70 кілометрів. Найпоширеніше AIM-9 Sidewinder і має найрезультативніші показники уздування повітряних цілей поза 250, відколи вони існують, ці ракети до 20 кілометрів. І найбільш далекобійні AIM-120 AMRAAM. До 180 кілометрів саме ця ракета є в основі ЗРК NASAMS. Ну і плюс високошвидкісна гармата М61А1 «Вулкан» із боєкомплектом поза 500 снарядів, який на відстанях 3-4 кілометри може підняти практично будь-яку ціль, особливо крилату ракету, якщо вона уникає наших зенітно-ракетних комплексів. Потрібні як повітря, як кисень, причому не на вчора, а на після вчора. Чи будуть? Вдруге заакцентую, будуть. Лише не знаю, коли. Ну, до цього якраз хотілося б, власне, в цьому контексті продовжити питання «коли». А питання «коли» і те, що це, ну, можливо, відтягується, від яких вони факторів найбільше залежить? Від
внутрішньої корупції. Ми бачимо, скільки у нас зараз корупційних скандалів виникає, і вони, до речі, потрапляють на шпальти західної преси. Від того, до речі, от днями дивилася ваше інтерв'ю з Юлією Бориською, ви акцентували увагу на тому, що в Заходу просто немає зараз бачення, а що далі робити з Росією. Допоки його не буде, от, власне, все буде на тому етапі, на якому зараз є. Чи третій момент? Сполучені Штати Америки готуються до війни з Китаєм. І ми бачили реакцію китайської сторони на черговий пакет військової допомоги у 300 мільйонів доларів, який Білий Дім виділив Тайваню. І Тайвань нарощує озброєння, а за прогнозами високопоставлених американських військових, от щодо тієї записки внутрішньої, яка потрапила в пресу, то війна між Китаєм та Сполученими Штатами може початися у 2025 році. От яка із цих причин, чому це все стоїть зараз на гальмується так поставки Україні необхідної зброї, необхідних обсягах, є найголовнішою? Усі між собою рівні. Всі три причини ви коректно заакцентували. Світ гібридний, немає чистих ярощ. Все між собою міцно переплетено. І найголовніше, все ж таки, я би віддав невеличкий пріоритет, це те, щоб завдати воєнної поразки Росії в такий спосіб, щоб її не розвалити. Я, якщо ви уважно дивилися моє інтерв'ю з Юлією Бориською, я там дуже це все так критично і максимально широко розкрив, тому не буду вдаватися у повторення. Стосовно, знову ж таки, от прогнозів, президент Зеленський днями сказав про те, що Путін не зможе витримати ще 10 років повномасштабної російсько-української війни, оскільки він вже не та фігура. І тут знову, знаєте, почалися ось ці дебати, тобто це реальний термін, скільки триватимуть бойові дії, чи це реальний термін, скільки триватиме гаряча фаза. Що ви скажете про це? Я скажу про те, і це не новина, напевно, тисячний раз на вашому майданчику, що ми видихнемо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Якщо там не розпадається, нам треба вчитися жити у стані воєнної загроженості, яка може мати доволі тривалий історичний характер. А, до речі, і має. Ми з ними воюємо з 1223 року, і коли відбулася битва на Калці, якщо мені пам'ять не підводить, 30 травня, тоді 9 українсько-половецьких князів загинули саме на полі бою. Це був перший удар татаро-монгольської орди. Чиїми прямими спадкоємцями вони є? Навіть Достоєвський каже, пошкребі росіянина у вії штатаріна. Тобто вони добре усвідомлюють, хто вони і звідки. А якщо так, якщо Карфаген живе, то він неминуче почне наступну війну. Питання лише коли і за яких обставин. От на це відповіді я не маю. Тому що це вже така прогноз такого філігранного характеру, який зараз у цій фазі війни, яка ще не закінчилася, говорити, що буде далі, не зовсім коректно. Ядерні погрози, наскільки вони сьогодні лякають світ? Черговий раз виступив Медведєв із своєю маячнею, але Білий Дім так чи інакше це постійно коментує, і очевидь є усвідомлення того, що наскільки це може вибухнути в будь-який момент. Та лякають, то чому ж не лякають? Про годину судного дня я вже розповідав, під час Карибської кризи 1962 року він був за 2 хвилини до апокаліпсису. Зараз він за 1.5 хвилини до апокаліпсису. І тоді персонально Хрущову нічого не загрожувало. Як і розвал Радянського Союзу, тоді ще не стояв на порядку денному. А Путін, загрожує. Путін абсолютно токсичний. Він буде битися за своє життя, допоки він зможе. Він відносно молодий чоловік. Денні Сасу Нгесо, є такий президент у Республіці Конго, тримає владу з 1979 року. Він ще пам'ятає Мао Цзедуна і, до речі, був на прийомі зараз, оце як був Африканський Союз у Путіна, він у нього був на прийомі, але він ще був у 1981 році на прийомі у Брежнєва. Чому я приводжу цю приклад? Диктатори мають властивість дуже довго жити. Дуже довго. Путіну якихось 71 рік буде у цьому році, від 52-го року, з точки зору біології, а в нього мега якісна медицина, персональна його, яка працює тільки на його підтримання фізичного тонусу, то він ще може і до 90 жити. І в нього, направду, не роздільна дихотомія. Що це таке? Поразка дорівнює фізичній смерті. І будь-яка
будь-яке продовження цього конфлікту – це продовження його фізичного існування.